Вибори в Люксембурзі завершилися повною невизначеністю. Перемогу здобула опозиційна християнсько-соціальна народна партія, одним із лідерів якої є голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Однак ця політична сила все-таки може залишитися в опозиції. Члени нинішньої урядової коаліції, соціалісти і ліберали, отримали 18,17% голосів відповідно. Крім того, партія «Зелених», яка теж входить в уряд, значно поліпшила свої позиції, отримавши 15% голосів. Це означає, що уряд чинного прем'єр-міністра Ксав'є Бетеля може втриматися при владі. Однак його чекають деякі зміни. Щодо християнсько-соціальної народної партії, то її лише вдруге після закінчення Другої світової війни загрожує відхід в опозицію. Тим часом виборці висловлюють свої надії на новий уряд. Для меня важно образование, а также окружающая среда. Мы должны больше о ней заботиться. Надеюсь, что следующее правительство будет это делать. Также важно все, что связано с гражданскими правами. Больше всего меня беспокоит образование, природа, защита экологии, а также положение иностранцев в стране. Я поддерживаю прием большего числа иностранцев. Примітно те, що голосувати в Люксембурзі мають право лише 52% жителів. Решта 48% – це іноземці, зокрема вихідці із Португалії, Франції та інших країн ЄС. На референдумі 2015 року люксембуржці відмовилися наділяти громадян інших країн правом голосу в герцогстві. Влада Північної і Південної Кореї погодила терміни початку з'єднання залізниць між країнами. Як повідомляють місцеві ЗМІ, процес з'єднання залізничних та автомобільних доріг на кордоні почнеться наприкінці листопада або на початку грудня. Сторони також домовилися провести в листопаді переговори з Південнокорейським Червоним Хрестом, щоб обговорити питання сімей, розділених Корейською війною 1950-53 років. Угоди було досягнуті під час переговорів на високому рівні в пограничному пункті Пхангмунджом між південнокорейським міністром об'єднання Чо Мен-гюном і його північнокорейським колегою Рі Сонг-воном. Щонайменше 21 людина загинула внаслідок повені та суїв в Індонезії. Ще 15 вважаються зниклими безвісти. Лихо в провінціях Північна та Західна Суматра викликали сильні зливи. Людей евакуюють до тимчасових притулків. Однак робити це непросто, оскільки багато постраждалих селищ розташовані в горах. Неожиданно пришла стена воды, огромная, как гора. Она разрушила наш дом, ничего не осталось. У меня нет даже одежды, все пропало. Серед загиблих – 11 школярів у Північній Суматрі. На них обвалилася стіна шкільної будівлі після того, як місцева річка вийшла з берегів. Загалом пошкоджено або зруйновано понад 500 житлових будинків. Деякі просто знесло потоком води. Також зруйновані три підвісних мости. Нагадаємо, це стихійне лихо на першій Індонезії за останні тижні. Близько 2 тижні тому на острові Сулавесі стався землетрус. Загинуло близько 2000 осіб. Ще 5000 вважаються зниклими безвісти. В індійському місті Нагпур встановили рекорд Гіннеса. Шеф-кухар Вішну Манохар приготував 3 тонни національної страви кічері. До неї входять рис, очевиця, пряжене масло та спеції. Кічері в нашій країні люблять всі. Це блюдо їдять діти, причому з самого раннього возраста. Навіть старики люблять це блюдо. Больні теж їдять його. Кічері – питательне і недорогое блюдо. На приготування 3 тонн кічері пішло 275 кілограмів рису, стільки ж сочевиці та 150 кілограмів пряженого вершкового масла, яке називається кхі. Кухар також додавав воду та обсмажені в олії спеції. Тушкувалось кічері в каструлі вагою 0,5 тонни. Манохар приготовил 3000 килограммов кичери. Оно получилось очень вкусное. Так что имя повара зарегистрировали в книге рекордов Гиннесса. Кичери також готують із бобами мунг, відомими як маш. Іноді додають овочі. Ця страва багато на білок. В Індії вона вважається лікувальною, як і масло кхі. З ним готують багато традиційних індійських страв і солодощі також.